Повість Про життя та подвиги доброго і мудрого Пантагрюеля Короля Дипсодів. Розділ перший ПРО ТЕ, ЯК народився Пантагрюель Коли ҐЕРГентюа було 524 роки, його дружина Велетка Бадбек, донька короля Амавротів, які населяли країну утопію, подарувала йому сина. Теж велета і красеня. Бадбек померла, коли хлопчик з'явився на світ. Його назвали панта Грюелем, бо панта по грецьки означає все, а грюель мовою агарян, тлумачиться як той, що жадає. Нарекли так хлопчика тому, що саме того року на Африку впало страшне лихо посуха. Тридцять шість місяців, три тижні, чотири дні 13 тринадцять злишком годин не було дощу, а сонце пражило так, що вся земля висохла. На жодному дереві не вціліло ані листочка пожухли квіти, пожовкла трава, пересохли всі річки, озера, ставки, струмки й джерела, сконали від спраги звірі, птахи, від ядухи риби, люди. Змордовані спрагою, не знали, куди дітися і що робити, хто кидався в колодязь, а хто, шукаючи прохолоди, залазив у черево корови. Жаль брав дивитися на людей, які прагнули будь-якою ціною вгамувати спрагу. Вони навіть вдиралися в храми і жадібно припадали до святої води. Кардинали побігли до папи шукати ради, і всі гуртом вирішили. Кожному спраглому давати сьорбнути святої води один єдиний раз. О, який щасливий був той, хто мав холодний погріб, а в ньому кілька бочок з водою. Отже, того дня, як Бадбек породила на світ сина, люди мучилися від пекучої спраги, і ґарґенцюа зненацька сяйнуло. Сина його чекає щаслива доля. Він буде володарем спраглих, проводорем тих, що жадають. Смерть Бадбек приголомшила Гаргантюа. Він не знав, чи побиватися йому з великого горя, адже в нього померла дружина, чи сміятися з великої радості, адже він має такого чудового синочка. І він кидався, мов миша в мишоловці, мов яструб у сельці. Плакати мені, чи не плакати. Питав він самого себе, плакати? Чому? А тому, що пішла з цього світу моя дружинонька, ніколи вже я її не побачу, іншої такої ніколи не знайду Бадбек, Бадбек, моя мила, моя люба, моя рибонько, моє серденько, моє зернятко. Пан Грюелю, синочку мій безталанний, немає в тебе рідної неньки. Нікому тебе годувати, голубити, нікому на добро навчати. О, клята смерти, підступниця лиха, яка ти жорстока, яка безжалісна. Ти забрала в мене мою бадбек, а вона ж мала жити вічно. І Гергінтюа, оплакуючи дружину, ревів коровою. Але за мить, згадавши про панте Грюеля, Починав і ржати конем, синочку, синашеньку, вигукував він, мазунчику мій, пестунчику мій моє голуб'ятко, спасибі тобі, Боже, за те, що дав мені такого гарного, такого веселого синочка, як сонечко ясне. Ах, який я радий ох, який я радий. Ух, який я радий. Годі журитися, годі тужити, е гей, слуги. Розстеліть обруси, принесіть вина. Сполощіть чари й келихи, запаліть вогнища, засвітіть свічки, накрайте хліб. Дитинство Пантегрюеля було не таке, як у людських дітей, бо й сам він був не такий, як людські діти. Він ріс здоровим, могутнім, могутнішим від самого Геркулеса. Дарма що той богатир, як ви знаєте, ще в колисці лежачи, вбив двох зміїв. Пан Тагрюель теж ще в колисці звершив героїчний подвиг. Та що я кажу подвиг? Не один, кілька. І таких, що мені й розповідати про них страшно. Чотири тисячі шістсот корів. Видоювали щоразу, аби нагодувати хлопчика. А грубу, в якій варили йому кашу, мурували всі пічники із Сомюра, що в Анжу, з Вільдіє, що в Нормандії, і з Фремона, що в лотарінгі, подавали кашу у кам'яній колоді. Ця колода ще й досі стоїть у бурже біля палацу. Вона з одного боку начерблена. Пантагрюель Тадрюель гриз чималий шмат, такі гострені й міцнющі були в нього зуби. Якось слуги забарилися з кашею, то голодний Пантагрюель схопив за ноги корову і так присмоктався до вимені, що разом із молоком трохи не з'їв половину корови, ледве відняли в нього бідолашну худобину. Гаргантюа, коли про це довідався, звелів прив'язувати сина до колиски міцними линвами. Майже такими, як ті, що їх виробляють у тені для перевезення солі в лігон, або як ті, що ними прив'язаний у нормандській гавані Грас величезний корабель Франсуаз. Проте недовго так тривало. У Гаргентюа на подвір'ї жив величезний ведмідь. І от якось він зірвався з припону, вбіг у замок і підскочив до малого Пантагрюеля. «Няньки!» Погодувавши хлопчика, забули втерти йому ротик, тож ведмідь став облизувати кашу. А пан та грюель раз і порвав линви, як сам сонця тивуш, що нею сплутали його філістимляни. Схопив ведмедя та й роздер, наче то було кволе курчатко. Після цього він вгомонився. І лежав собі спокійнісінько в колисці, ясними очима дивлячись на білий світ. Гаргентюа злякався. Наказав прив'язати Пантегрюеля до колиски чотирма залізними ланцюгами. Один із цих ланцюгів і тепер можна побачити в ларошелі. Ввечері його піднімають у гавані поміж двох високих веж. Другий ланцюг можна побачити у ліоні, третій в Анжері, а четвертий Поцупили біси, щоб спутати ним сатану, який порвав на собі ланцюги від болю в животі. Того ранку він поснідав душею чи то судді, чи то адвоката. Якось у свято Гаргантюа справляв учту, запросивши на неї багато вельможних гостей. Слуги, заклопотавшися, забули нагодувати Пантагрюеля. І що ж? Він спробував розірвати ланцюги руками. Та надто вони були міцні. Тоді хлопчик почав так буцати ногами впередок колиски, що проламав його, хоча колиска була видовбана з колоди завтовшки сім ампанів. Хлопчик звісив ніжки, намацав підлогу, став, випростався, завдав колиску собі на спину і спутаний ланцюгами поніс її до великої зали, де гуляли гості. Ті, побачивши Пантагрюеля, заклякли і поніміли він от їй богу, не брешу. Він був схожий на великий корабель, що піднявся на гребінь хвилі. Пантагрюель підійшов до столу і став злизувати їжу з мис і тарелів адже руки в нього були спутані. Гаргантюа відразу здогадався, що син ненагодований і звелів зняти з нього ланцюги. Звільнившись від пут, Пантагрюель сів до столу, а наївшися. Розділ другий. Про те, які подвиги звершив Пантагрюель, коли був хлопцем і юнаком. Пантагрюель ріс, як з води, вищав і кремезнішав день за днем, і Гаргантюа щиро з цього тішився. Він звелів змайструвати для сина арбалет, стріляти пташок. Тепер цей арбалет називається шантельським арбалетом. Коли настав час Пантагрюелеві вчитись, Гаргантюа послав його в буатьє. Пантагрюель охоче взявся до науки. Хлопець він був спостережливий, тож по якимсь часі помітив, що школярі на дозвіллі нудяться. Йому стало їх шкода. Тоді він одламав від величезної скелі брилу в дванадцять квадратних туаз завбільшки та в чотирнадцять ампанів завтовшки і поставив її серед поля на чотирьох стовпах. Школярі стали там бавитись, грали в м'яча, всіляко розважалися. Видряпували ножиками на камені свої імена. Ця брила стоїть і досі, зветься вона піднятим каменем. Згодом Пантагрюель вичитав у книжках про своїх пращурів, що Жофруа де Люзіньян на прізвисько Жофруа зубастий дід троюрідного брата старшої сестри, тітки зятя дядька його тещі, який похований у Маюзі. Хлопець відпросився в школі та й подався на могилу родича вшанувати його пам'ять. І з ним пішли кілька його приятелів. Коли вони нарешті дісталися до могили достославного Джофруа зубастого і глянули на надгробок, Пантакруель злякався. Родич його з вигляду був дуже лютий і стояв наполовину, витягши, з піхов меча. Пантагрюель спитав у каноніків, чому Жофруа зобразили саме таким. Ці відповіли, що так певно забаглося скульпторові. Адже художники і поети вільні зображати, що схочуть і як схочуть. Ні. заперечив Пантагрюель, Мабуть, перед смертю його тяжко образили, і він волає до родичів, щоб ті помстилися. Не повернувся до поатьє, а сів на корабель і поплив у бордо. Однак там йому не сподобалося, і він подався у тулузу. Жив там довгенько, навчився танцювати, фехтувати обома руками, як заведено самтешніх студентів. Але, побачивши, як студенти живцем підсмажують своїх професорів, Пантагрюель жахнувся. Боже, мене збав померти такою смертю, вигукнув він. Я зроду гарячий. Та навіщо мені ще підігрівати?» Потім він надумав стати суддею. Але, побачивши, що законників в місті всього четверо, троє коростявих, один лисий, мов коліно, то він хутенько з Монпельє вшився. Він подався в авіньйон та пробув там тільки три дні, бо палко закохався, тож його наставник епістемон, чоловік мудрий, розважливий, повіз його в Валанс, що в дофіне, подалі від гріха. «У Валансі!» Пантеґрюель теж швидко спізнався із студентами. Та коли побачив, що вони не стільки вчаться, скільки сваряться і б'ються з міськими башкетниками і різними заволоками, відкинувся від їхнього гурту. А ось в неділю, коли городяни танцювали на вулицях, і башкетники відлупцювали студентів, яким теж хотілося потанцювати, Пантагрюель напав на зухвальців, погнав їх до рони, і мало не втопив. Ті рятувалися втечею, пішли під землю, мов кроти, сховалися під роною за пів милі від берега. Цей підземний хід існує ще й досі. А Пантагрюель подався геть із Валанса. І тричі, ступнувши та один раз зіскочивши, опинився в Анжері. Це місто він уподобав. І хотів був у ньому оселитись, та на людей раптом напала чумна пошесть. Довелося Пантагрюеві звідти тікати. Він поїхав в бурже, знову взявся вивчати закони, прочитав багато книжок, вислухав чимало лекцій. Згодом він казав, що книжки про закон скидаються на розкішний плащ, гаптований золотом і самоцвітами, але обшитий брудним і смердючим ганчір'ям. З Бурже Пантагрюель вирушив до Орлеана. Там зазнайомився із студентами. Ці радо прийняли його до своєї громади, навчили грати в м'яча, і то так добре, що скоро він став справжнім мастаком в цьому ділі. А до науки Пантагрюель не дуже заповзявся. боявся, що в нього заболять очі, бо чув від якогось професора, що слабі. Розділ третій. Про те, як Пантагрюель прибув до Парижа. Пантагрюелеві забаглося побувати ще в одному університеті Паризькій Сорбоні. І він став лаштуватися до від'їзду. Коли це одного дня прийшов до нього гурт орлеанців. Вони стали благати Пантагрюеля допомогти їм у великій скруті. А скрута була така. 214 років тому в одній орлеанській церкві з дзвіниці впав величезний дзвін. Хоч що робили, аби підняти його все марно, навіть з місця не зрушили. Тож тепер усі городяни уклінно просили Пантегрюеля, щоб він підняв дзвін. Пантегрюель охоче на це погодився. Підступивши до дзвона, він оглянув його з усіх боків, примірився. І підняв одним мізинцем, підняв так, наче то був малесенький бубонець, і пішов по вулицях, час від часу ним помахуючи, Дзвін гучно і весело дзвонив. Городяни, почувши калатання, виходили з будинки, вітали Пантегрюеля, бігли слідом за ним, співали веселих пісень, заводили на майданах танки, а потім почалося свято гуляло все місто. Та скінчилося те свято кепсько. Поки Пантагрюель калатав у дзвін, добре орлеанське вино забродило, майже всі городяни заслабли на живіт. Тож замість подяки вони почали лаяти і клясти свого рятівника. З тим Пантагрюель і поїхав з Орлеана. Коли він прибув до Парижа, Парижани вибігли йому назустріч, я ж вам казав, що майже всі вони був дуруваці, ледачі, й дуже люблять витрішки справляти. От вони й дивились на нього, замиловані і приголомшені водночас. Вони боялися, щоб цей велет не потяг чого доброго кудись у глухомань будинок суду. Адже вони ще не забули, як Гаргантюа, пантагрюелів батько познімав дзвони із собору Богоматері. Незабаром після того, як пан Тегрюель оселився в Парижі, він дістав листа від батька. Гаргантюа писав: Коханий мій сину, поміж усіх щедрот, якими обдарував нас Господь, найвищою я вважаю ту, завдяки якій ми досягаємо безсмертя і увічнюємо себе. Це наші нащадки. В дітях наших оживає те, що втратили батьки. У внуках те, що загинуло в дітях, так було, так є, і так буде до віку. Тішно мені бачити, як старість моя розквітає в твоїй молодості. Однак, якщо не виявляться в повні твої духовні багатства, я не матиму тебе захранителя безсмертя нашого роду. Адже краща моя частина душа в тобі здрібніє і зниціє. Тож прошу тебе, сину, повсякчас, повсякдень, вдосконалюй себе, вдосконалюй у доброчесності, в доброзичливості, а головне у всіх галузях знання. Після моєї смерті ти повинен стати мовби свічадом, у якому відбиватиметься мій образ. Час наш, щасливий час для наук. З них знято заборону, їх шанують, відновлюють, відроджують, відкриті величезні книгозбірні. Для тих, хто бажає вчитися, є мудрі вчителі, і наставники. Вчися, сину, насамперед вивчи давні мови, потім вільні науки, геометрію, арифметику, музику, астрономію. Завчи на пам'ять тексти цивільного права. Осягни науку про природу. Не обминай медицини, ти пізнаєш світ, що називається Макрокосмом. Навчися їздити верхи, володіти зброєю, щоб захистити дім свій від ворогів і оборонити друзів від злодіїв харцизяк. Не забувай про Бога, коханий сину, не піддавайся спокусам світу цього, не дай проникнути. Пантеґрюель почав вивчати університетську премудрість. Тепер він учився дуже сумлінно. Навіть більше я б сказав, що розум його пожирав книжки, наче вогонь сухий верес. Він запалився жагою пізнання, якою горіли тоді всі найдопитливіші уми та й найшляхетніші душі. Теплі подихи весни розуму торкнулися й його чола. Він студіював грецьку, латинську, іудейську, арабську, халдейську мови, арифметику і геометрію, астрономію, медицину, природознавство, географію, правознавство, філософські праці, художні твори стародавніх греків і римлян, а також святе письмо. Наука давалася Пантегрюелеві легко, бо вродився він розумний і пам'ять мав чудову. Ба ні, не чудову, неосяжну пам'ять. Все, що хотів запам'ятати Пантегрюель, він запам'ятовував враз і ніколи вже не забував. По недовгім часі Пантегрюель набув широких і розмаїтих знань. Тоді він намислив сам собі влаштувати іспит, виступити в публічних диспутах. Він звелів почепити на всіх перехрестях 9764 тези, що торкалися найскладніших питань у науках. Він виступив на вулиці Фуарро. Його супротивниками були всі магістри, студенти і оратори. І всіх Пантегрюель поклав на лопатки. Потім він виступив у Сорбонні. Щодня протягом місяця і двох тижнів, від четвертої ранку до шостої вечора, диспутував він з богословами. До диспуту прилучилися правознавці. Голови судів, доповідачі, радники, адвокати, секретарі, а також міські старшини та лектори медичного й юридичного факультетів. І Пантагрюель передиспутував їх усіх, привселюдно довівши, що вони справжнісінькі теляти і барани у мантіях. Весь Париж заговорив про Пантагрюеля. Його називали джерелом ученості. Світочем розуму і мудрості його впізнавали на вулицях і вигукували шанобливо і захоплено водночас. Ось він, ось це незрівнянний Пантеґрюель. Вже на схилі свого віку Пантеґрюель, згадуючи Париж, казав, що жити там добре, а вмирати погано, тому що бездомні волоцюги на кладовищі невинно Розділ четвертий Про ТЕ, як Пантагрюель зустрів панурга і полюбив його на все життя. Якось Пантагрюель, гуляючи з друзями неподалік до абатства святого Антонія, побачив високого ставного чоловіка. Він був такий обірваний, ніби щойно відбився від цілої зграї собак, а обличчя все в синцях. Бачите цього добродія? спитав Пантагрюель у друзів, хоч він у лахмітці і весь побитий, я певен, роду він високого і багатого, а днів певно зазнав в пригодах. Отже він цікавий та допитливий, бо саме такі люди, звичайно, зазнають пригод і добрих, і куди частіше лихих. Він підійшов до невідомого і сказав Друже. Прошу вас, зупиніться, і дайте відповідь на те, про що я вас спитаю. Не бійтесь мене я хочу вам допомогти. Хто ви? Звідки? І куди простуєте? Як вас звати величати? Невідомий відповів Юнкер. глюк унт хель. Цуфор лібер Юнкер. вісен. Дас фор фраг. Із зін арб унд арбамлігдінк davon zu фонцузазен, welches ейх вердрусліх цугерен. Шановний, я не розумію цієї мови, сказав Пантегрюель. Коли ваша ласка, говорить іншою, тоді таємничий незнайомець мовив таке Альбалір дім готфанс дешмінбрін, альбодорфін, фальбротрангуам, альбарас, нінпорт зідікін. «Аль мільно, прін альельмін, ентот даль Хебен Ензуїм. Ви бодай щось зрозуміли? спитав Пантеґруєль у друзів. А нічого гісінько», – похитав головою епістемон. Я такої мови не чув з роду, Сам біс її не втне. Шановний добродію, знову звернувся Пантеґріель до невідомого. Може, ці стіни вас і розуміють, але ми. Ні? Невідомий обізвався знову, і знову ніхто його не зрозумів. Що ціпком, що ковінькою, зауважив після його тиради епістемон, знизавши плечима. Ні в не ворота, докинув Пантагрюель. Може, ви вмієте говорити ще якоюсь мовою? Незнайомець заговорив. Якими тільки мовами він не джерготів. Італійською, іспанською, англійською, голландською, датською, грецькою, латинською, ще якимись чудернацькими говірками, тільки по французькому не сказав жодного слова. Пан Тагрюель та його друзі слухали, перезираючись, здивовано всміхались і не могли зупинити незнайомця. Може, він шотландець, мовив нарешті Карпалім. Ні, не схоже, заперечив Евсфен. Мабуть, такою мовою розмовляли готи. Як на мене, знову озвався Карпалім, він говорить по-грецьки. А мені здається, що це мова моєї рідної утопії, зауважив Пантегрюель, принаймні звучання подібне. Кінець кінцем усім їм урвався терпець, до того ж у вуха хлящало, дзвеніло від харамаркання незнайомця. Ну, годі вже, годі. вигукнув Пантегрюель. Як жаль, що ви не знаєте французької мови. Чому не знаю? стрепенувшись, відгукнувся невідомий. Ще й як знаю, це ж моя рідна мова. Я народився і виріс у Зеленому саду Франції в Турені. Отак би зразу і сказали. Ой, який я радий, ну тож, як вас звати? Що ви за один, звідки і куди вам шлях стелиться?» – допитувався Пантагрюель. Слово честі, ви мені так до серця припали. Що я до віку не хотів би з вами розлучатися, ну, звичайно, як на те буде ваша ласка. Мось пане. Коли мене хрестили, то нарекли понургом, весело відповів незнайомець. Я повертаюсь із турецького полону. Я залюбки повідав би вам зараз свої пригоди. Вони свята правда дивовижніші навіть за Одіссеєві. Та раз ви хочете взяти мене з собою. Я охоче на це пристаю і не покину вас нізащо, хай би навіть вас. До пекла тягли. То й розповім усе при нагоді. Я, правду кажучи, голодний, як вовк, аж зуби клацають, аж в горлі содомить. Звеліть мене нагодувати, от побачите, як я наминатиму. Пан Тегрюель повів панурга до себе додому і наказав принести нагідків і напитків. Розділ п'ятий. Про те як Пантеґрюель розсудив двох дворян позивача Плазувана і відповідача П'янюго. Під ту саму пору в Паризькому суді позивалися двоє шляхетних дворян Плазуван і П'янюго. Суд збирався кілька разів і нічого не розсудив така заплутана, безглузда й темна була справа. Я й розказати про неї не беруся, бо не спроможусь вибрати з цієї химерії. Сам король втрутився у справу. Він звелів скликати на раду чотирьох великорозумних членів різних парламентів, всю вищу раду і всіх найзнаменитіших професорів, не тільки французьких, а й італійських та англійських. Сорок шість тижнів вони радилися. Але справи так і не розв'язали, до того досперечалися. Що в них уже й голови замакітрилися. Нарешті один із учених сказав Шановне панство, як на мене, ми тут даремно тринкаємо гроші. Що глибше ми вивчаємо справу, то більше в ній заплутуємося. Ні берега не видно мені, ні дна, хоч і сором признатися, але ради ми тут не дамо. Тож ось що спало мені на думку. Тут, в Парижі, живе магістр Грюель. Він брав участь у найвизначніших публічних диспутах і його мають за наймудрішого та найученішого мужа у всій Франції. Хай він прийде на нашу раду. І якщо вже не розсудить справи, значить ніхто й ніколи її не розсудить. Всі охоче погодилися, запросили пан Таґрюеля до суду і виклали йому справу. Хай винесе свій рішенець. Йому було віддано всі документи. Такий величезний віз паперів, що його не зрушили б з місця й чотири осли. Пан Тагрюель, не глянувши на папери, сказав, що він, перш за все, хоче послухати позивача і відповідача. Що ж до паперів, хай біс, їх треба спалити і край. Так і зробили. Папери спалили, а плазуване і п'янюго викликали до суду. Пан Тагрюель уважно вислухав обох. Спершу одного, потім другого, тоді став походжати туди й сюди по залі. Він мислив, міркував, розважував, так заглибився в роздуми, що навіть вряди годи верещав, мов осел, якому надто туго затягнули попруги. Нарешті пан Тагрюель сів на своє місце і виголосив присудити позивача до трьох повних склянок сиро. Розбавленого, розведеного, розкаламученого, приправленого, присмаченого, пригірченого, присолодженого відповідно до тутешнього звичаю. Вище згадані склянки. Сплатити в травневій половині серпня, присудити відповідача, постачити сіна та клоччя, як затичку для дірок в горлянці, що їх проточили слимаки. Пропущені через вушко від голки. Судові витрати не сплачувати, позивачеві й відповідачу, помиритися і знову міцно подружити. Був цей присуд такий мудрий, що і плазуваний п'янюго сприйняли його з невимовним захватом, а всі державники вчені та й сам король знепритомніли, такі були приголомшені, бо від часів потопу. Такого не бувало. Іще тринадцять ювілейних років не буде, щоби позивач і відповідач раділи судовому вироку. Державники вчені та король три години лежали ні живі, ні мертві. Тоді до суду притягли кілька барил одсту й трояндової води, розтерли бідолах, і вони нарешті повернулися до тями. Після цього випадку Парижани сказали наш Пантагрюель наймудріший та найученіший муж. Самому Соломонові з ним не зрівнятися. О, ми щасливі, що Пантагрюель живе в нашій країні і в нашому місті. Йому запропонували високі й почесні посади, голови суду, доповідача. Та Пантагрюель, люб'язно подякувавши, відмовився. Він сказав, що в Парижі йому і так добре ведеться. І що нічого йому від міста не треба, хіба що кілька кухв. Розділ шостий ПРО ТЕ як панург утік з турецького полону. Коли всі вже наїлися, пан Тегрюель сказав Друже панурк, ви обіцяли розповісти, як втекли з турецького полону? Ми б залюбки зараз вас послухали. А чого ж не розповісти? Розповім все, як було по правді, відповів панурк. Турки, кляті бусурмани, надумали зготувати з мене печеню. А що я худий, як тріска, то вони нашпигували мене салом, потім наштрикнули на рожен. І почали смажити живцем. Ну, що було мені робити? Єдине благати господа про порятунок. Отож я й став волати. Господи, помилуй мене, порятуй від мук, на які прирекли мене ці нечестивці за те, що я не зрікся закону твого. Аж раптом чую рожен більше не обертається. Гулять. А кат мій, кухар, закуняв. Недовго думаючи, я вихопив з зубами із вогнища головешку, за необгорілий кінець і кинув її кухареві на коліна, вихопив ще одну головешку і жбурнув під ліжко, на якому лежав солом'яник. Солома зайнялася, загорілося ліжко, потім підлога, ух, кімната сповнилася ядучим димом. Тут кухар якому головешка добряче, попекла коліна, скочив, підбіг до вікна, зарепетував Пожежа, пожежа. Тоді підбіг до мене і заходився розрізати мотузки, хотів кинути мене в полум'я. Тим часом Паша, він саме прогулювався з друзями по вулиці, почув крики кухаря і винюхав запах диму. Він кинувся до будинку рятувати добро. Скочивши в кімнату, Паша схопив рожен зі мною і враз. Заколов ним кухаря. Коли паша витяг з мене рожен, я впав на підлогу, але майже не забився. Сало, яким мене нашпигували, пом'якшило удар. А паша, бачачи, що будинок його горить, і пожежу гасити нікому, став прикликати на поміч бісів. Тут у мене жишки затрусилися. Як басаврюки сюди нагодяться мені кінець, подумав я, адже я. Нашпигований салом, а вони ж клятинні до сала дуже ласі вмигелять мене і не вдавляться. Та доля наді мною зласкавилась, жоден з бісів не з'явився. Паша, дивлячись, як палає його будинок, з розпачу вирішив сам себе вбити. Схопивши рожен, він тицнув себе в груди. Та рожен був тупий. Паша навіть не поранився. Тоді я сказав Пане, ви тільки марнуєте час. Цим рожном хіба що жаб колоти. Поранитися, вам же буде гірше самі себе доскону на тортури присудите. Адже біля вас ходитимуть кати лікарі. Як хочете, я вам прислужуся, вб'ю вас, і то так швидко, що ви й оком змигнути не встигнете. Мені це не первина, багатьох уже порішив, і ніхто не ремствував, навпаки, кожен ще й дякував. Бив, вий, мене швидше благаю. вигукнув Паша. За це я подарую тобі гаман грошей, ось він. У ньому, крім золотих, є ще й рубіни, й діаманти. Тут панурга перепинив епістемон, спитавши «Ідеш, ж, ці самоцвіти? Далеченько, звідси не побачиш, якщо тільки вони взагалі ще є. Як казав наш паризький поет Війон, а де ж отой торішній сніг? Розповідайте далі, панурку, мовив пантагрюель, як же ви обійшлися з пашею? От вам, святий хрест, що кажу щиру правду, відповів панурк. Я міцно зв'язав йому руки й ноги, в рота засунув затичку, настромив його на рожен і розклав під ним вогонь, а сам схопив гаман, дротик, що висів на стіні, та й кинувся навтіки. Вулиця, на яку я вибіг, уже кишіла людьми. Вони примчали гасити пожежу. Коли побачили мене обсмаленого й попеченого, їх узяв жаль. Вони облили мене холодною водою і враз мій біль ущух, я наче на світ народився. Потім турки принесли мені попоїсти. Та якийсь миршавий горбань заходився висмикувати з мене сало. Тож я так вперіщив його дротиком по пальцях, що йому вогні в очах засвітилися. Поки турки метушилися біля мене, зайнялося дві тисячі будинків. Заваживши це, один із турків крикнув Наше місто горить, а ми тут час гаємо. І вони помчали кожен до свого дому рятувати майно. А я побіг до міської брами і за кілька хвилин був уже в полі. Любо було дивитися, як палає бусурманське місто. Та недовго й тішився. Налякані пожежею, в поле вихопилося 600, Ні, не шістсот. Тисяча триста одинадцять собак. Здорових і малих. Почувши дух смаженого м'яса, вони кинулися до мене. Ну, тут мені смерть, подумав я, зараз розірвуть. Аж раптом згадав я ж нашпигований салом. І став я витягувати сало із свого тіла та ж бурляти його смерти. Розділ сьомий. ПРО вдачу і звички панурга. Панургові було років 35. На зріст ні високий, ні низький. Лице довгасте, з горбкуватим, схожим на руків'я бритви носом. Обходженням був гречний. Він слабував на особливу недугу, про яку за тих часів казали. Кишеня й гаман порожні недуга нестіленна. Такий вже панургу родився, такий вдався. А втім, він умів добувати гроші шістдесятьма трьома способами. Найчисніший і найбезпечніший з них крадіжка. А ще був панург першорядний шалапут, пройди світ гультя і махляр, таких і в Парижі день зі свічкою треба шукати. Надто полюбляв панург, Робити капості стражникам. Збере, бувало, гурт хлопців молодців і поведе їх на якесь перехрестя. Там вони стоять і чекають на нічний дозор. Почують, що стражники наближаються, схоплять який небудь візок, їх залишали на вулицях городяни. Та й пустять з гори вниз просто на них. Ці беркець. А за панургом та його приятелями вже й закуріло. Або ж насипли пороху, там, де мають іти нічні дозорці. Як почує кроки, підпалить порох, а сам сховається. Стражники сахаються, підстрибують, відскакують, а панур регоче. А вчених мужів і богословів панур просто ненавидів. Як здибає котрогось на вулиці неодмінно втне штуку, то кине на капелюх ковалок гною, то лисячий хвіст або заяче вухо до сутани чи мантії причепить. А під той день, коли всім богословом було загадано зійтися в університеті, послухати тлумачення догматів, Урк виготовив суміш із часнику, гальбануму, асафетиди, касториуму та теплого гною. І рано вранці вимастив в нею дорогу. Годі й уявити страждання бідолашних магістрів. Із десятеро їх померло від чуми. Чотирнадцятьох схопила проказа, вісімнадцятеро вкрилися коростою. Куртка, яку повсякдень носив панурк, мала двадцять шість кишень, великих і малих, і всі вони були напхом напхані. В одній кишені лежала свинцева паця і гострий ножик. Ним панурк зрізав гамани. В другій пляшечка з виноградним соком. Ним панурк бризкав в очі перехожим. В третій рип'яхи з устромленими в них курячими та гусячими перами. Панурк чіпляв їх людям на плащі та на капелюхи. В четвертій купа гачків та гачечків. Ним панурк полюбляв щеплювати чоловіків і жінок, коли стояв у тісній юрбі. У п'ятій труд, вогниво, кремені. В шостій кілька запалювальних скелець. Стоячи в церкві на відправі, панург наводив їх на якогось ревного богомольця. В сьомій нитки й голки. Ними панург виробляв таке, що й не сказати. У восьмій обценьки шила, викрутки, відмички і інше причандалля. Ним панург відмикав найміцніші, найхитро мудріші замки і засуви. І в дев'ятій, і в десятій, і в п'ятнадцятій, і в двадцятій, і в двадцять шостій кишені щось лежало, і все було панургові потрібне, і з цим усім він витворяв карколомні чудеса. Якось помітивши, що панург невеселий, я сказав панургу, ви, певне, хворі, і я знаю, на що саме. В кишені у вас вище такий вітер, що вас протягло, і ви застудились. У мене є шість з половиною су. Візьміть, вони вам знадобляться. Хе -хе. Що ці гроші? Схочу, то матиму цього добра повну скриню. Адже в мене є філософський камінь, він притягує до себе гроші з чужих гаманів, як магніт залізо. А чи не хотіли б ви купити індульгенцію? Як по правді, не дуже я турбуюсь тим, щоб на цьому світі гріхи відпустили? А що буде на тому, побачимо, відповів я. Ми подалися спершу в церкву святого Гервасія. Я купив там одну індульгенцію, панур купив їх не менше десятка. Потім пішли до собору богоматері, тоді до святого Йоанна, далі до святого Антонія. і скрізь панурк прикладався до святих мощей і скрізь купував індульгенції. По дорозі додому ми зайшли в шинок. Панург вивернув переді мною з десяток своїх кишень, в кожній було повно грошей. Подумавши, що це мені вважається, я перехрестився. Ні. Гроші не зникли. Панургу, звідки у вас тільки грошей? спитав я. Звідки ж як не з церков? — відповів панурк. На кожну тацю я клав всього один день є. Та ж ви знаєте, я махляр, а руки в мене дуже спритні отож. Чанцеві, який продавав індульгенції, здавалося, що я кладу велику монету. А другою рукою я брав здачу десяток, день є, десяток. Ліарів, а може, й десяток дублів? Скільки за грибу?» І так у всіх церквах, у яких ми з вами побували. Панургу, але ж вас чекають на тому світі довічні тортури, вигукнув я. Ви не тільки злодюшка, ви святокрадець. Це як сказати, заперечив панурк. Невже ви гадаєте, що ті грошики зароблені ченцями? де ж пак? До того ж у мене з церковниками свої рахунки. Ви знаєте, що я колись вилікував папу Сікста від тяжкої недуги. У нього була пухлина на нозі, і він міг до самісінької смерті бути кульгавим, а я його від цієї пухлини вибавив? За це папа пожалував мені щорічну ренту з церковної казни. Півтори тисячі франків. Отож я сам власними руками виплачую собі цю ренту із церковних баришів. А скільки грошиків прилипло до моїх рук за Христового походу? Тисячі шість, коли не більше. Бодай би мені заціпило, коли брешу. І куди ж вони ділися? вигукнув я. Адже тепер ви, бідний, як церковний пацюк. Нікуди не ділися. Змінили хазяїна, тільки й того. Довго розказувати, і щось не дуже хочеться. Ну, я влаштовував шлюби старих бабусь. Дуже було мені їх жаль. І влаштовував ці шлюби із юнаками і давав за ними посаг, гроші. Судові процеси теж угатив чимало. Люблю позиватися, і ось що цікаво хоч виграю, хоч програю, однаково монети з рук пливуть. Зате весело. Кращої розваги, як на мене, і не буває. Отакий то був панур. Розділ восьмий. Про те як один учений англієць викликав панта Грюеля на диспут, і як його переміг панург. Один учений англійсь наймення Таумаст, прочувши, що в Парижі живе високо вчений і високомудрий чоловік панта Грюель, захотів із ним познайомитись і впевнитись, що справедлива йде про нього слава. Таумаст? Приїхав в Париж і подався до пан Таґрюеля. Я глянув на нього, сахнувся. Таких велиців він ніколи не бачив, та, швидко оговтавшись, гречно привітався і повів таку мову. Високоповажний добродію. Чутки про твій надзвичайний розум і вченість докотилися до Англії. Тож я полишив вітчизну, дружину дітей своїх. Та й прибув сюди, щоб побачити тебе і побесідувати про деякі питання філософії, геоманції та кабели, яких я не можу осягнути і витлумачити. І якщо ти їх розв'яжеш, то я і мої діти поки й нашого віку будемо твоїми вірними рабами, бо ніякої іншої дяки не можу я тобі скласти. Я викликаю тебе на диспут, але диспутувати хотів би. Не так, як тут, в Парижі та й в усьому світі заведено виголошувати довгі орації, декламувати, цитувати святе письмо чи великих філософів та письменників. Ми взагалі не будемо говорити жодного слова, бо немає таких слів, якими можна було пояснити ті питання, що мене турбують. Ми будемо диспутувати на мигах. Отож, ласкаво тебе прошу, завтра. О сьомій ранку приходь на диспут у велику залу Наварського коледжу. Вельми шановний добродію, я охоче ділюся з кожним тими дарами, що ними милостиво вщедрив мене Господь, з гідністю відповів Пантагруель. Я залюбки в волю, твоє бажання, і хоч я гадаю, що не тобі треба вчитись в мене, а мені в тебе, коли вже ти запропонував диспут. Ми з тобою обрадимо всі питання, які цікавлять тебе, і дійдемо істини. Схвалюю я і спосіб, що ти його пропонуєш диспутувати на мигах. Завтра, рівно о осьомі, я прийду в наварську залу. Одне тільки в мене до тебе прохання. Не треба ні сперечатись, ні сваритись адже ми диспутуватимемо задля святої істини, а не задля почестей і оплесків. «Прекрасно тобі дякую за твою ласкаву згоду, сказав Таумаст. Прощавай до завтра. До завтра, повторив Пантагрюель. О мій читачу, ти виявити негоден, які високі думки осявали вночі Таумаста і Пантагрюеля. Таумаст, зрештою, признався хазяйнові заїзду, в якому став на ночівлю, що його палить нестерпна спрага. Мені здається, що пан Таґрюель щомиті хапає мене за горло, додав він. Налити, будь ласка, водиці, освіжуся трохи. А пан Тагрюель, схвильований, збурений, всю ніч просидів над книжками. Перед світанком Ург сказав йому Та годі вже вам чепіти. Лягайте, бо спати, бо чого доброго ще гарячка вас схопить. А на диспут замість вас піду я. Побий мене лиха година, якщо цей великорозумник не сяде у мене маком. Та схаменіться, схаменіться, панургу, вигукнув Пантагрюель. Адже Таумас примудрий, преосвічений чоловік. Чи ж вам до снаги з ним змагатись? Ще як до снаги. Самі побачите. До слова мовити, як ви гадаєте. Хто вченіший? Від біса. Ой, мабуть, ніхто. Хіба що Ті, на кого зійшла Божа благодать, сказав пан Тегрюель. Так от я не раз диспутував із бісами і всіх пошив у дурні, всі в мене маком сіли. Будьте певні, нашому вельми розумному англійцеві я теж покажу дулю. Панурк подався до слух і до самого ранку грав в карти та бабки. Як програвав, розплачувався застібками від штанів. Вранці він і Пантагрюель пішли до Наварського коледжу. Велика зала була повна повнісінька. Весь Париж зійшовся на диспут. Люди казали, хоч цей Пантагрюель і переміг усіх наших базік та універсалів пуцверінків, цим разом скрутненько йому прийдеться, адже Таумаст справжній. Панурб виступив наперед і мовив до Таумаста. Високоповажений добродію, задля чого ви прийшли до цієї зали? Сперечатися з нами чи пізнати істину? Мось пане, я й в думці не маю заходити із любомудрим пантагрюелем у безглузду суперечку. Це нижче моєї гідності. Мене спонукало щире бажання пізнати і усягнути те, в чому я все життя сумніваюся. Ні книжки, ні вчені, ні письменники не розвіяли цих моїх сумнівів. То я, скромний учень мого навчителя пана Пантагрюеля, – провадив панурк, докладу всіх зусиль, щоб розвіяти ваші сумніви. Я буду з вами диспутувати, а навчитель мій хай головує на нашому диспуті і розсудить нас, як треба буде. Якщо ж мої відповіді вас не задовольнять. То в диспут вступить він. Я згоден, відповів Таумаст. Ну, то почнімо. Він звів догори руки, склав пучки і чотири рази провів нігтями спершу по одній, тоді по другій долоні. Потім розчепірив пальці і долонею однієї руки гучно ляснув по долоні другої. Знову склав руки, двічі сплеснув долоні, чотири рази стиснув і розтиснув пальці. Під кінець руки склав і знову звів їх догори, би, прикликаючи бога. Панурк у відповідь підніс правицю, Великий палець засунув у праву ніздрю, чотири пальці стиснув, потім високо підвів лівицю, стиснув. А тоді розтиснув чотири пальці, а великий палець випростав угору, опустив обидві руки, підвів і мов би, націлився в ніс Таумастові. Але ж коли Меркурій, почав Таумас, ви заговорили. вигукнув панург. Таумаст високо підніс лівицю, стиснув кулак чотири пальці. А великий палець приклав до кінчика носа, потім підвів правицю, приставив великий палець до мізинця лівиці, поворушив чотирма пальцями лівиці, поворушив чотирма пальцями правиці і так повторив кілька разів. А панурк вийняв з кишені шмат бичачого ребра та дві палички одну чорного, другу червоного дерева, затис їх поміж пальців. І заходився ними постукувати, весело приляскуючи язиком. При цьому він пильно дивився на англійця. На думку богословів, лікарів, костоправів і цирульників, це означало, що Таумаст слабує на проказу. На думку законознавців, каноніків і радників, панурк цим сказав, що й не дуже, і на проказу може бути по-своєму щасливий. Як то колись відкрив нам господь. Тавмаст не збентежився і не розсердився. Він підвів обидві руки, спершу стиснув три пальці, потім пропустив великі пальці поміж вказівними і середніми, а мізинні пальці випростав, підніс панургові до обличчя. Тоді з'єднав руки так, що великий палець правиці торкався великого пальця лівиці, а мізинний палець лівиці, мізинного пальця правиці. Панурк, недовго думаючи, собі підвів руки. Приклав ніготь вказівного пальця лівиці до нігтя великого пальця цієї самої руки, а всі пальці правиці, крім вказівного, стиснув у кулак. Вказівний палець цієї самої руки він засунув у кільце. З великого і вказівного пальця лівиці. Потім випростав вказівний та середній пальці лівиці, розвів їх і простяг до таумаста. Той швидко заворушив пальцями, а тоді з'єднав великий вказівний палець кільцем і встромив туди вказівний палець другої руки. Панурк ляснув у долоні, стиснув кулаки, потім із собі засунув вказівний палець однієї руки в кільце з великого і вказівного пальця другої. А далі виставив уперед підборіддя і знову пильно позирнув на таумаста. Глядачі, які дивилися на все, витріщивши очі і роззявивши роти, цей панурги вже зрозуміли. Отак вони диспутували ще довго, яких тільки мигів не показували. Глядачі стежили за дивовижним диспутом, затамувавши подих. Та після одного панургового виверту Таумаст не здобувся на відповідь. Він стояв ні в сих, ні в тих, опустивши руки. Панург переміг. Таумаст, постоявши ще якусь хвилину, зняв шапочку. Підійшов до панурга, подякував йому, а потім, обернувшись до глядачів, голосно сказав: Панове, перед вашими очима сяє безцінний скарб. Це великий пан Тегрюель, задля зустрічі, з яким я приїхав сюди із Англії. Як по правді я гадав, чутки про його мудрість, що йдуть світом перебільшені. Але щойно я переконався розум його, вченість. Ні з чим не зрівнянні. Його учень давав чудові, предокладні і примудрі відповіді на всі запитання, які я йому ставив. Присягаюсь, він відкрив переді мною бездомне джерело найрізноманітніших знань до того ж у надзвичайний спосіб, не словами, а на мигах, і це зробив учень. То розважте самі, що відкрив би мені. Вчитель, якби я диспутував з ним. Я стверджую, мудрість великого Панта Грюеля неосяжна, так само, як і його вченість. Вони безмежні. Я неодмінно напишу книжку про цей диспут, і на кожного, хто її прочитає, впаде сліпуче сяєво мудрості незрівнянного панта Грюеля. Красно дякую вам за високу честь, якої ви мене вдостоїли. Пантагрюелі собі ласкаво подякував Таумастові і запросив його на обід. Їли вони донес, хочу, аж пояси довелося попустити. Таумаст написав Розділ дев'ятий Про те, як Пантагрюель дістав звістку, що дипсоди напали на країну амавротів. Через якийсь час Пантагрюеля повідомили про те, що чарівниця Моргана занесла його батька Гаргантюа в чарівну країну. А дипсоди, почувши про це, Перейшли кордон, захопили країну утопію, зруйнували її і обложили столицю Амавротів. Пантагрюель швидко зібрався і поїхав у Руан. Його супроводили четверо вірних друзів Епістемон, Панург, Евсфен і Карпалім. З Руана вони подалися в Онфлер. сіли на корабель і стали чекати ходового вітру. Дочекавшися. Підняли вітрили і вийшли в море. Чи довго вони пливли, не відаю, але припливли нарешті до гавані утопії, від якої до столиці Амавротів було всього три з гаком милі. Відпочивши після плавання, Пантагрюель мовив до друзів місто звідси недалечко, та перше, ніж вирушати, давайте порадимось, що робити будемо. Друзі, чи готові ви жити? І померти зі мною. «А вже ж!» – відповів панурк, будьте в цьому певні. Я тим турбуюся, провадив Пантагрюель, що не маю відомостей про вороже військо, велике воно, чи мале, і чи багато в ньому гармат, тож питаю я вас ради, як би про це дізнатись? Ми підемо на вивідки, все, як я роздивимось, гуртом відповіли друзі. Я проберуся у ворожий табір. Ніщо ніде не шелесне, докинув панурк. Погуляю з вартівниками, а вони й гадки не матимуть, хто я є. Все обдивлюсь, скрізь упхну носа адже я походжу від зопіра. — А я чудово знаюся на воєнній навуці, — підхопив епістемон. Я проберусь у табір, і навіть якщо мене схоплять, зумію втекти. Ще й на верзу ні синітниці вони повірять. Адже я походжу від сінона. Я проповзу через усі їхні окопи, озвався Ефсфен, а якщо мене спіймають, я поламаю їм руки і ноги ще й потовчу животи, адже я походжу від Геркулеса. А я проберуся туди, куди тільки птахи залітають. Розділ 10. Про те як від друзі вигубили 660 рицарів. Аж тут друзі побачили, що до гавані мчать на бистрих конях рицарі. Було їх багато, як порахували згодом 660. Рицарі хотіли спершу дізнатися, що це за корабель увійшов гавань, потім захопити в полон команду. А корабель пограбувати. Друзі, всі на корабель. скомандував пантагрюель. Я сам стану до бою, мені не страшно, навіть якби ворогів було в десятеро більше. Ні, так не годиться. відгукнувся панур. Це ви, пане Пантагрюелю, ідіть на корабель. Та не сама з усіма. Крім мене, я залишуся тут і прийму бій. Епістимом Евсфен і Карпалі мовили «Панург радить слушно, ідіть на корабель. А ми залишимося з панургом і допоможемо йому. Будьте певні, ми здолаємо ворогів. Самі побачите, які ми відважні і спритні. Хай буде по вашому, сказав пан Тегрюель. Однак, як прийдеться вам скрутно, я кинуся на виручку. Я не дам загинути моїм вірним друзям. Тим часом панург зняв із корабля дві довгі линви, прилаштував їх до палубного кобестану, кінці кинув на берег і виклав їх. Кільцями одне велике, друге всередині менше. Йдіть на корабель, мовив він до епістемона, і чекайте мого знаку. Коли я його подам, крутіть, кабе, стане то якнайшвидше і тягніть до себе линви. А ви, обернувся він до Евсфена і Карпаліма. Зустріньте ворогів і прикиньтеся, ніби злякалися їх. Кричіть ми здаємося. І дивіться тільки не ступіть у кільця. Панург побіг на корабель, схопив оберемок соломи, бочку з гарматним порохом, насипав пороху у кільця і став біля них із гнотом в руках. За хвилину рицарі були вже на березі. Ті, що мчали попереду, хотіли враз вискочити на корабель, та не змогли. Берег був слизький, і грузький. Сорок чотири рицарі беркицьнули на землю разом з кіньми. Решта рицарів, подумавши, що на кораблі припливло багато вояків, приготувались до бою. Та панурк повів з ними таку мову Вельми шановні добродії, ви, мабуть, боляче забилися. Даруйте нам це, хоч вини нашої втім нема. Ця вода надто масна, адже морська вода завжди масна. А ми не будемо чинити вам опору, ми здаємося на вашу милість і ласку. Здаємося, здаємося. в один голос вигукнули епістемон, Ефсфен і Карпарім. Панурк відступив трохи назад і, побачивши, що рицарі стоять серед кілиць, а друзі відійшли вбік, даючи дорогу величезній юрбі рицарів, які товклися біля самісінької води, зненацька гукнув до епістемона Тягни. Крути. крути. Епістемон швидко закрутив кабестан. Обидві линви враз обвелися навколо коней, і ті попадали на землю разом з вершниками. Рицарі вихопили мечі, хотіли були розрубати линви, та панург не ловив гав. Він підпалив гніт і всіх рицарів охопило полум'я. Вони горіли, наче душі в пеклі, приречені на довічні муки. Згоріли всі, вцілів тільки один рицар. Баский кінь встиг вистрибнути з кілиць. Рицар помчав геть від жахливого вогнища та слідом пустився Карпалі, наздогнав його, скочив ззаду на коня і погнав до корабля. Пантагрюель, побачивши, що ворога переможено, дуже зрадів. Він обійняв кожного з друзів по черзі, красно їм подякував і сказав, що вони справжні герої, а потім звелів усім пообідати. І бранця до обіду запросити. Бранець, дивлячись на пантегрюеля, тремтів жаху. Він боявся, щоб Пантегрюель не проковтнув його. І справді, горлянка в Пантегрюеля була така широченна, що він міг би проковтнути людину так легко, як я чи ви шпротинку. А в його роті людина навіть рицар в повному обладунку.